Вітаю вас. Сьогодні 1 квітня, Міжнародний день солідарності сміхолюбів. То смійтеся, друзі, адже життя таке коротке. Життя, мов пташка, тільки пурх, і його вже нема. Разом з сміхом біда минає. А ще кажуть, що світ живе і досі, бо сміється над власним горем. Отже, доки ми будемо сміятися, доки і труднощі будемо разом долати. Тільки смійтеся не інакше, як з розумними людьми. Півгодини сміху еквівалентні висококалорійному обіду. Тож давайте поекономимо кошти і наїмося сміхом на цілий місяць уперед. А ще кажуть, хатинка, де сміються, багатша за палац, де нудьгують. Тож побудьте з нами у цій маленькій хатинці. Приємного вам і веселого вечора. Славися Христу, сусід! Славненький Бог! На ви що така світоборчі грабити, га? Та нічого, я не входу цілий світ. Та йду на роботу. Не маєте роботи вдома, та де ходити. Часто ж так у нас вилупили, як баран на звізди, га? Ну що ж ти не виділи жінки? Тако, Варвару, скажу вам, ну там мосів їбші вже не, що не розумієте, чи що? Навіть моя Настя поїхала до Іспанії. Та йде мінетка, не пише, не дзвони, дуляри не шле. Ну що мав робити, бідний, га? Лише мене сутеться, а дитина хоче мами. Та й мусім мусів женити, та й не жилою, або взяємся жінку. Ще молодшу свою Насті, вміє й пече, і зварити, все вміє. То така сусіденько, я вам скажу, то альбо за границі, альбо сім'я. Третого нема. Ай-яй-яй, я так і покажу. Так? Ай-я, так, так. У мене. Ха, на, так ти на мене витрещила, що мене обрікла. Йой. Та повторяю тебе, йой. Ой. Ідемо, ідемо, бо мені хліб перекисне. Йой, біжимо. Йой, біжимо, біжимо, йой, біжимо. Йой, біжимо. Омельку? Чуєш? Пес гавкає. Та ти спина сидячи. Омельку? Що кажеш? Поїхав поїзд далеку дорогу. Нема що вкрасти? Та як нема що вкрасти? Манди поці ціла півниці. Пшениці ціла комора. Кірпомці того року стопу наносила. Слухай, а тачки залізні під хату стоють. Омельку! Я! Шачиста! Шачиста! Та теж гавкає, омельку! Ти та що, що гавкає, гійду, холєр? Я сам не чув, як так забитися. Так їм лишить угрів, так їм файно спов, а ти мене будеш. Тебе що, не вкрали? Хто? Та злодії, омельку. На, та котрий злодій зразу краде, та ще й день-день мусив вдивити, а вже десь через тиждень вкрасти. Та бійці Бога, Льоха в карнику, кури, козак поперка, ну він спить. Слухай, Насте, тобі що, і рак? На голову бомбу пустив, чи що за хуляра, га? Ну, то вже той цілий тиждень. Спав на дворі, куринди. А ти спалик принув. Пухлося, як вам пушки на олію. А вже цей раз я не піду. О, ні! Аби ж мене прив'язали шнурком до клянки. Отакий от. А врешту, що ти ж напастуєш, га? Ну, що ти хочеш?
Що до тебе прийшли до хати в чорних панчохах? Ні. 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 Що тебе просунуть в жилішку? Ні. Що тобі брехву в голову махають, чи що? Ні. То чого хочеш? Та найду сплату. Не можеш і ніяк виспати. Поки, поки. На. Що? А таки хто стріляв? Ти не чула? Чула. Що то таке? Певна яка диверсія, або який це акт. Казав мені Василь з Америки, що тут треба бути на поготові. Так, так. Диверсія у Мельку. Та то твої фасолі стріляють. Я вчора шупені варила. Ой, фасолі? Так, так. Настою. Має тебе тиснути під грудьми, то навіть розказує між людьми. Добре, Настя, що ти згадала про фасолі. Нині налущимо фасолі, а завтра поїдемо продавати до Станіслава. Та певне, що так. Ніякі фасолі я продавати не буду. Ні кріп, ні петрушку, ні кабачки. На що будемо робити? Ясменю пакети не стає, стовбурашчий, пенсії не стає, хіба нас пакета з'їдєт. Я це зайняла другим бізнесом. Я записалася на комплекс Монро. Що то такий за бізнес, га? Що то є? Я вже місяць машуся кремом, а ти не видиш. Подивися на мої легенько, біленькі, ні одної морщиночки. Ти ж вона ще вислегнула, чи що? Га? Та мені лист прийшов. Який? Лист, подивися. Мене запрошують здійматися на першу обкладинку журналу «Наталі». На, та ти що вбріла? Ти так ось і маєш на говороді брати? Так. І на груди тобі мають чічки чіпати? Так. О, Настя, цього не буде. І купальник? І я тебе сфотографую. Я ті зараз сфотографую. Підеш мені юзом поза хату. Ти, Віра дала фотографуватися. То що за холєра має бути, га? Ох, ти. Аня! Николь! А я умею. Не кайся, прошу ті душі, ходи до мене. Та я знаю, що ти вічно не маєш коли, але я тебе прошу, ходи, бо моя Настя здуріла. Хоч і ці бізнесом займати. Ходи, розкажи її, що з тобою ті баби зробили. Чекаю, жду, ходи. Так. Сідай, Настя. Сідай, зараз Никола прийде. Зараз тобі Никола розкаже, що це за бізнес. Га? Це я тобі дам, де? А Ісусу Христу, сусіди! Слава навіки, Никола! Омельку, ти так знаєш, що я не маю коли життя, мені не мили, що хочеш від мене? Слухай, Никольцю, розкажи моїй Насті, до чого тебе твої баби з тим бізнесом? Цей воду пустили, ти подивися, що вона хоче. Хочеш фотографувати, вона розкаже їй, що тобі дасть. Ой, Омельку, краще не питай. Ну, дорікали баби дома, що не вмію жити. Пожичив їм штуку баксів, начав ці крутити. Тут купую, там продаю, кручу, обертаю. А баби мені прибуток. Збути помагаю. Тішуся, як дурний свічком, що я вже торгую. А баби все, що хотять, то все і купують. Купили все телевізор, ще й по дві спідниці. Такий азарт баби дістали, родці у цариці. Купили би все, ще би це ковйор купили, файне покривало. Ще би сего, ще би того, бо й усього мало. Ой, сусіди, ну, а я вже що за діть, то не описати. Моя теща вже готова, навіть зумно спати. Ще якби м лишив курити, а ще якби м їсти, то вибачте, вони б мене цілювали мало не в одно місце. Так ходив я два місяці усім торгувати, хе, але настав час бакси віддавати. Питаюся,
готового. А вони мовчать, наче набрали води повну морду. Ой, пішов я до спонсора, та йому гречно кажу. За борги віддам жінку, за проценти тещу. Міють вони торгувати, сваритися можуть. Я ж із ними доробив, нащо й вам поможуть. Ой, сусіди, а напослідок порада така є від мене. Якщо маєш двох таких у хаті, не ніж бізнесмени. Чуєш нас? Ой, Томельку, така історія ти зо мною трапила. Будь здоровий, бо немає коли більше з тобою говорити, бо мушу гроші віддавати. Вже не кажу. Будь здоровий, Томельку. Дякую, що ти прийшов. Чуєш нас? Що Микола нам казав? Йой, на ти яким боком віник тримала? А я не знаю, що віник? Так ось і кладе. Стерчиком долину, а тим мохнатим до гори, ну? Так само вчора було на базарі, кучера. І шклопата сміттівки продавав березові віни, та й поскладав їх тими держиками до гори. А то ці наші баби сварили, якби не той кіркливий, що месо збирає на кучері в базарі, то були б ще чупрували. Ну бігнете просто, кажуть, що були б ще чупрували. Тютюн, свіжий тютюн, ця більша кубка 3 гривні, ця менша кубка 2, ця по гривні, домашня горілочка по 3,50. Тютюн, свіжий тютюн. Є у мене багато тютюну. Ця кубка 3 гривні, ця кубка 2, ця кубка гривня. Купуйте тютюн. І горілочка по 3,50. Давай, сука, що? Слава навіки Богу. Дуку вас продавати. Тютюн. Купуйте тютюн. Більша кубка 3 гривні. Менша кубка 2. Найменша... Тютюн, свіжий тютюн. Більша кубка 3 гривні. Менша кубка 2. Найменша по гривні, свіженька горілочка по 3,50. Свіженька буква ранішне, світана сепараторна, курочка молодесенька. Тютюн, свіжий тютюн, більша кубка 3 гривні, менша кубка 2. Домашня горілочка по 3,50. Йой, ходіть сюди, ну ходіть сюди, та ходіть сюди, моя сметана найліпша на цілий базар. Та купуйте у мене, ліпшої пані не купите. Йой, там відписка відурвала. Ну, та стараюсь її на базар не ліпше принести. Жіночко, жіночко, а що то правда, що ви нібито відписка відурвали? Ну, а я що, брехачка чи що? Та ні, ні, та то я так, але я знаю, що кожний старається найгірше на базар спровадити. Хе, а я вам зараз докажу, чого. Я на базар принесла, чого я від песка відрувала. А ну попробуйте, попробуйте. Ну. Ох, єгетка, казала, що нібито від песка відрувала. Та й панім таки відрувала, бо мені не лізло. Ну, не лізло мені, ти все, ти мусила нам відрувати, що тут робити, а? Йой, Боже мій, Боже, свіже молочко, ранішне, сметана сепараторна. Корочка молодесенька. Тютюн свіженький. Одна кубка 3 гривні, друга кубка 2 гривні. Свіженьке молоко. Сметана сепараторна. Корочка молоденька. Жіночко. Та подкудакай до холєри. Та я тебе що так везла далеко? Жіночко. Як мені? Я тебе не продам, бо гота більше не введеш. Жіночко. Та вже би стимали лице. Та не вівкайте вже. Йой. Йой, та сиди. Ай, сиди. Ти така мерзена. Ага. Ти чи чого до мене скривела і без тільки свиць наїла? Га? Ти що думаєш, що твій тютюн ліпший? Та такий за. А ти... Фу, такий затухлий. Гірше як амонець зацмуркає. Слух. Йой, та я себе впізнала. Та то ти мені в турі. Замість віщунок
тлумачі п'яні пацієта. Купила торік в тебе восени. Казала, що даш, то з'їде. А вони без 100 грамів рійки до їди не пхають. Яй, бачиш, тоді на себе. Гідь до хулєри. Курівку продаєш, гроші маєш. А виглядаєш, як опенюк засушений, тонка, з довгона. Та ти чаплі! Води, а твоя, та донька, привела такого зєті і глиста. А твоя й такого немає. Маєш груди, як бальони. Литки тобі сів чоботи не влазять. О, ферма! Та ти на свого чоловіка подивись. На свого чоловіка подивись. Йой, має 1,40 м. Та й важи 140. Та чистий колобок. Лиси. А ні, своє мандиборку. Та ще й лощиці. А ти чого зазираєш на чужих чоловіків? Ти чого свого кожний день по голові лупцюєш? Скілько й має твердого місця, що голову. Бодай такій Олені щекасі загубила. То вона мене з порожніми ведрами перейшла. Збираюся я гет. Свіженьке молочко! Рані! Нема торгу з цим жінком. Надана сепараторна. Корочка молодесенька, добре, що спішла. Так от куди, та й холєра ви тебе взяла, я тебе на що тільки везла, ага? Боже, я ті не продам за 20 гривень в нині, то не знаю, що тут того буде. Щось мені як торг не йде, то що за холєра? Не хотіла ти в середу, бо ніколи не йду, ти щось мене понесло. А гей до холєри. Та купуйте, люди, та свіженьке молоко, та ранішне. Сметанка сепараторна. Корочка молодесенька, 4 роки вже мені надоїла, гій до холєри. Ну ніяк не йде, га? Ай, не йде. Певне, що мушу дочекати. Як будуть ті фабриканти, то тоді, певне, продам. Але щось курка то в мене не бере діло. Угу. Молоденька корочка, не йде. Найсвіжіша курятина, наша ряба, купуйте. Слава до бані. У нас закрита бані, забили дужками, як фронт. Купила мило, таке пахнюче, шальді. Ану, понюхай. Яблуком пахне. Ну, та яблуком пахне, але фірма шальді. А я знаю ще ліпшу фірму нашу до мила. Яку? Називається вона Віагра. Та то не до мила. А до чого? До друга фірма. До чого та фірма? Ми зараз послухаємо, подивимося, що це за фірма. Давай подивимося, мішак в тому душею. Давай. Йой, пані Лесю, як мені тут у вас добре в аптеці. Чистенько, тепленько, добровольський мені лишив халат. Добровольська щепочку. Ой, як мені тут у вас добре, пані Лесю. А що в міліції було вам зле? Та ні. Що ви робляли? А та не дуже тако. То не треба було так замітати чисто, ні мити. Там треба було дуже багато води наносити. Тако по 2-3 графини до кабінету. Дуже щось зрані хотіли води земної пити. О, ти мені добре, тут зарплату платять щомісяці, а там не платили, не мали чим, пані Лесі, платити, і платили свистками. Ну, а свистка, що зубку звару, чи що, а тут дуже мені добре. О, людей виджу, знаю, хто на що хворує, та й ваші пани на каву мене закличуть все. Щомісяці 186 гривень до хати принесу. Цей
Знаю, хто на що курує, але знаєте, що мені, Лесю, дивно, що такі газди порядні, таких красних мають жінок, порядні, так сіми ж людьми з ними файно представляють, а то кожен день щось прибігають за тими білими бальонами. Нащо їм так багато треба, якби на параду мали йти чи що? Все, закінчуйте, пані Зося Петрівна. Пора вже відкривати аптеку. Так. Слава тобі, Бог. Добрий день. Ой, пані, дякую. Хочу до вас питати. Пані, а маєте свічки, пані, всі знаєте, свічки? Свічки? Є у нас свічки під геморою. То дайте мені, пані. Будь ласка. Кілько? 5 гривень. Тільки дороге. Це треба вставляти по одній свічці щовечора, перед сном. Так, звідси б я не забув. Йой, пані, то добре. А чекайте, пані, як я буду запихати, а хто мені витягати буде? Дядьку, то це таке лікарство, що само розсмоктується. Ага, то добре. Так, я чекайте, бо забув чесно. Казав мій кум, що купив ось таке лікарство від жолудка. Так йому полегшило, до молодиків пішов. Називається Вага. Вага називається. Дядьку, Віагра, але Віагра не від того. А від чого? Від вуха? Ні, беріть нижче. А від чого? Від зубів? Ще нижче. Від горла. Від більш важливого органу. Йой, пані, що мені голову морозити на серці не болить? Ну, щось із сердечним пов'язано, але не від серця. Від печінки. Ви, як маленький, що у вас, вибачте, у штанях? Йо. Та маю в кишені як сірники, дзигари, та що ж ти маєш? Більше ніж нема. Ну, а біля кишень що у вас є? То ще треба жінки спитати. А що? А де коли якась купівчина чи заболіє, а вона все знайде? А що ви маєте на увазі? Ну, такого, знаєте, сховає на чорний день, на чверку, а вона знайде. Та я про той орган, що з яким ви ходите в туалет. Що, газета? Те, що пишуть на парканах. Ой, заморочила чисто голову. То в мене ніж не пише на паркані, а в бізнесмена суші напишу у дворі злий собака. Ой, Боже, не витримаю, не знаю. Те, без чого не можна спати з жінкою. Пора! Та я це не можу сказати, я вб'ю, запхаю в кишеню. Добре, а що кум ваш каже про Віагру? Йой, та кум каже, що так собі лікував. Володок його перестав боліти, до молодиків пішов. А ви, пані, нічці не довідав, що вам знову там всі довідав? Казала моя Гані, не йди до аптеки, гроші тобі донести. Я тебе вилікую, а я не послухав. Дайте мою жінку гадєцю, але можу. Копій, що воду роздинів, а я йду до твоєї жіночки. Що вам знову там всі довідав? Будьте здорові. А що ти си розблинив, діти садкового віку? Скоро все, мабуть, смотають. Угу. А до мене не доходи, хочеш сказати, як до хмарочас. На сорокорний день до тебе доходи. Діти такі неповторні, такі ніжні, такі правдиві. Так. А як ти що скажеш, то з дивиться, може, в язик пуше. Той наш сужір, Станчик. А я казав якісь марцебелі. Вже так дівку в хрестелі не знали, як інакше назвати. А давай, каже, будемо кохатися.
Матко, бач, має 5 років, а що вже хоче? То все через то відео, через той телевізор. А то шантажисти, га? То має сміє, неповторні, спокійні, о! А я. Не знаю, тетя Шура правду казала, що я бідний.
дитятку. Я не знаю, хто в мене татко. Що? Закрила б та тьотя Шура по щеку і не базікала багато. А ще вона казала, що зробить вам операцію на серці. Яку ще операцію? Ага, віддасть вам своє серце, ви їй своє. Ага, а ще вона казала, що вам на 8 березня подарувала троянди, а мамі кактус і той засушений. О, бодай би та тьотя Шура оніміла вже, хай їй греть. Татку. Що? А ви що маму не любите? Що ти, Стасику? Та люблю, аж не можу. Ви обманюєте. Стасику, ну коли я обманював? Огляніться. Щоб я провалився. Ібо